Мені дуже дивно чути від представника українського парламенту про те, що начебто Україна має виконати Мінські домовленості. Не Російська Федерація, яка їх не виконувала, а Україна, яка і вогонь припинила, і відводила техніку, що не зробила Російська Федерація. І, ну, принаймні, на міжнародній арені точно мають звучати інші меседжі. Мають звучати меседжі про те, що саме Російська Федерація порушила абсолютно всі умови і жодного разу їх не виконувала. А поки ми знаходимося в цьому режимі очікування, про який говорив Володимир Фесенко, я вважаю, що нам потрібно розширяти цей нормандський формат. Тому що коли пройдуть у нас президентські вибори у Франції, коли пройдуть президентські вибори в Німеччині, парламентські вибори в Німеччині, нам дуже важко може стати в цьому форматі.